Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо сьогодні про молочне тваринництво. Чому взяли саме цю тему? Зі слів заступника директора департаменту агропромислового розвитку Чернігівської обласної адміністрації Василя Жука, Чернігівщина посіла третє місце в Україні за кількістю надою молока за 2023 рік. Василь Жук говорить, що підприємства в середньому виробляють за рік понад 250 тисяч тонн молока, і це пов'язано з тим, що щорічно йде приріст продуктивності. І за підсумками 2023 року в середньому одна корова давала 7362 кілограми молока за рік. Найбільше молока дають сільгосппідприємства в Прилуцькому і Ніжинському районах. Надої зростають попри скорочення поголів'я худоби. То ми будемо спілкуватися з Василем Жуком, заступником директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, і відповідатимемо на запитання, чому кількість корів на Чернігівщині зменшується, а надої зростають. Вітаю, пане Василю. Чому так відбувається? Так, дійсно, у нас на сьогоднішній день спостерігається тенденція до підвищення обсягу виробництва у підприємствах молока поряд із скороченням поголів'я. Загалом, це пов'язано з тим, що дуже впливає на ефективність, ну, на тваринництво в цілому. Якщо брати галузь рослинництва, то там показники до повномасштабного вторгнення були досить такі гарні, і рентабельність виробництва в рослинництві була висока. Тому більшість сільгосппідприємств, вони фокусувалися на виробництві рослинницької продукції, то само соняшника, кукурудзи, там сої, ріпаків. А галузь тваринництва у нас в основному займаються там підприємства, скажімо так, які, ну, люблять цю галузь, люблять тваринництво, і вони працюють, стараються створювати робочі місця, стараються розвивати територію свою. І тому, скажімо так, ми до війни називали галузь тваринництва, особливо молочне скотарство, таке напівприбуткове, напівсоціальне, це такий проєкт був. На сьогоднішній день, взагалі, після того, як 22-23, ми живемо вже в 24-му році, галузь тваринництва виступила тим рятівником для сільгосппідприємств, який дає і щоденну виручку, дає кошти на проведення всіх польових робіт, заробітна плата виплачується, орендна плата, тобто ті підприємства, які утримують тваринництво, вони мають надходження кожен день, там раз у місяць, тому вони більш-менш на плаву держаться, і плюс ще розвивають навіть і переробку, строять невеликі цеха по переробці своєї продукції, це там і сири, і молочка, там сметана, ну, такого плану, так. Пане Василю, ви можете сказати, скільки підприємств у нас в області займається молочним тваринництвом? Я ще пам'ятаю часи, коли у нас було десь понад 200 підприємств. На сьогоднішній день інформація офіційна, статистична, у нас галузю молочного іменно скотарства займається 100 підприємств, сільськогосподарських підприємств. Це багато чи мало для Чернігівщини? Якщо говорити для Чернігівщини як для аграрної галузі, та наша область аграрна, вона, скажімо так, і експорт забезпечує галузь наша АПКовська, десь понад 80% експорту, на сьогодні це продукція сільськогосподарська. Також наявність у нас ресурсів і природокліматичні умови, які в нас склалися, то я вважаю, що трошки якби і маловато, да. Тобто, так, ну, це так прискорбно звучить, але так. Тобто потенціал у нас набагато більше, ніж зараз ми його використовуємо. Пане Василю, я вам пропоную час від часу слухати коментарі Володимира Сиси, це директор товариства «Поноре», а він якраз займається молочним тваринництвом. Давайте перший його коментар будемо слухати. Трошки по-другому подивилися на молочне
молочне скотарство як бізнес, ми намагаємося максимально використовувати той чудовий потенціал Чернігівщини. Чернігівщина має дуже сильну кормову базу, можливість вирощувати основні корма. Це силос, спінаж, кукурудза на зерно. В свою чергу, так як Чернігівщина – це найвіддаленіша область до портів, аграрії Чернігівщини, особливо тваринники, активно почали розвивати молочне скотарство, в цілому скотарство, тваринництво, тому що їхні кормапаки, їхнє збіжжя, яке вони собирають, досить великій кількості, поки вони доїде до порту, воно обезцінюється. А за рахунок створення доданої вартості на молокові, на м'ясові, там, на яйцях, на цьому цей продукт, доотримуємо те, чого б не могли отримати від прямої реалізації. І це все на місці. Фактично для цього не треба десь виїжджати далеко, це все зробиться в господарстві, по молоку, по м'ясу, молокопереробні підприємства, м'ясокомбінати їдуть до нас, бо це якісне справді, і вони зацікавлені в цьому. Скільки зараз ваші корови дають молока? Зараз надій на корову у нас складає, літо трошки він просів, але він складає порядка 42 кілограм на голову. У нас більше весь поголів'я, тому валовий надій на сьогоднішній день складає 18,5-19 тонн молока. А в минулому році скільки було? А в минулому році було порядка 15 тонн молока в день. Це Володимир Сиса, директор товариства «Понори». Ми тільки на його послухали. А, пане Василю, ми почули, що молочне скотарство стає бізнесом, прибутковим бізнесом. Так, пані Ірина, я про це тільки що так і говорив, що на сьогоднішній день молочне скотарство, ті підприємства, які займаються на сьогодні молочним скотарством, це вже вони, це можна назвати ті підприємства, ті ферми, ті молочні комплекси, це такі заводи по виробництву молока. Тобто це високотехнологічне із застосуванням передових технологій, як і IT, там вони до кожної корови, кожна корова йде по обліку, комп'ютеризовано все. Тобто у нас на сьогоднішній день понад 50, за 10 років було реалізовано проєктів по будівництву, реконструкцію молочних комплексів, тобто оновилась база матеріально-технічна, і на сьогоднішній день також продовжується там будувати і реконструювати. У нас на сьогодні реалізується 2 інвестиційні проєкти по будівництву молочних ферм комплексів. А які це райони, де займаються молочним скотарством на Чернігівщині? Це Прилуцький район, Чернігівський район? Ну, якщо брати взагалі по, скажімо так, по питомій вазі, по обсягу, у нас в кожному районі є підприємства, які займаються молочним скотарством. Тобто це і усі 5 районів, вони представлені. Тобто ми не можемо сказати, що ось один район, він серед лідерів. Якщо брати серед лідерів, то у нас найбільша питома вага виробництва молока – це Прилуцький і Ніжинські райони. Там 68% загальнообласного виробництва молока по сільгосппідприємствах виробляється в цих районах, підприємствами цих районів. Ну, це Бахмутській громаді, Ічнянщина, Прилуччина та сама, так. Тобто, якщо говорити, там і якісні показники у них набагато краще. У нас, якщо по області, там понад 7 тисяч літрів за рік, то по Ніжинському, по Прилуцькому районах понад 9 тисяч річна продуктивність, кілограм на корову. Так. Ми запитували у Володимира Сиси, а чим же годують корів? Корів ми годуємо збалансованим раціоном. Якщо люди думають, що сіль, крейда – це хімія, які вони в щоденному вжитку споживають, то тоді люди їдять хімію. Чому тоді вони її їдять? Це просто необхідні мікро-макроелементи, які необхідні корові для того, щоб підтримувати високу продуктивність, відтворюваний потенціал, щоб вона могла і надалі ставати мамою, і опять приводити телятко. Цей повинен повторюватись, щоб
було молока. Ми використовуємося різноманіття білкового корму. Це і соєва макуха, і ріпакова макуха, і жарена соя. Дуже важливий такий продукт. Кожен білок по-своєму усвоюється. Одні усвоюються в шлунку, одні усвоюються в тонкому відділі кишківника. Поки білок пройде по всій шлунково-кишковому тракту, він по-своєму усвоюється. І треба дати корові, щоб на кожному етапі цей був білок, і він міг дати нам поштовх для надою, для молока. Тому таке різноманіття саме кормів і дає можливість. Пане Василю, такі корми можуть бути небезпечними, ну, в першу чергу для людини, а потім для корови? Ну, звичайно, якщо десь попадеться якась щось десь не тої якості. Звичайно, воно все так само, як і для нас, для людей. Якщо воно не витримане умови зберігання, там умови приготування, умови змішування, все. На сьогоднішній день взагалі підприємства перейшли практично вже дуже мало підприємств, які використовують природні пасовища. Тобто, корови вони практично вже в нас на сьогодні не пасуться. Тобто сіном не годують і травою? Ні, годують, все годують. Але на сьогоднішній день підприємства, якщо вони, це бізнес, вони перейшли на так званий монокорм. Тобто там ці всі компоненти, і сіно, і те саме там зелені корма, вони у кормозмішувачі, все, і та сама там макуха, все воно в одну ємність скидається, перемішується і потім роздається худобі, годується худобою. Тобто цілий рік один і той самий корм щорічно він годується цих корів. Тобто, так? Дивіться, для того, щоб корови давали багато молока, необхідно, щоб збалансоване було харчування. Так. Давайте ми про генетику ще поговоримо. Я нагадаю, що ми відповідаємо на запитання сьогодні з Василем Жуком. А Василь Жук – це заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Чому кількість корів зменшується, а надої зростають? Ну от, знову слухаємо Володимира Сису, потім будемо його коментувати, а говоримо про генетику. Основне – це, звісно, генетика. Тобто Голштин – він це саме молочна корова. Генетикою ми займаємося більше 12 років. Оки вже і в цьому році отримали статус племінного репродуктора, і навіть вже є перша партія нетелів, які будуть продаватися. Зараз у нас ті нетелі, які можна сказати, повоєнні, які народилися в час повномасштабного вторгнення, вони вже виросли, стали мамами, і ми відкрили невеличку там ферму в сусідньому селі, на якій утримується 96 нетелів. Там надій складає за першим отелом 44-45 літрів на сьогоднішній день. Там ще кращі умови. Ще один із важливих факторів – це умови утримання. От зараз стає жарко, і ми створюємо для корів, щоб у них була вентиляція, щоб повітря, аміак з корівників виводився за межі приміщення, поміщення поступало свіже, чисте повітря, охолоджене. Тоді корова поживає нормально корм і, відповідно, віддячує нам високим надоєм. Можу ще доповнити таке, що і поряд із годівлею, із генетикою, ну, у нас на сьогоднішній день основні породи, які культивуються у нас в області, це, як пан Володимир сказав, це Голштин. Це світов, ну, в всьому світі це найпоширеніша порода. Також у нас українська є червоноряба молочна, чорноряба молочна, джерсеї є, сементали, тобто, але в основному підприємства якби намагаються культивувати іменно Голштина. Для продуктивності і для ефективності молочного скотарства повинні бути комфортні умови. Тобто, як сказав пан Володимир, це відповідно сучасні корівники сараї з належною вентиляцією, належним санітарними умовами, тобто чищення, все прибирання, також ветеринарне обслуговування відповідно повинно бути забезпечене на високому рівні згідно вимог ветеринарних. Ну і відповідно одне з таких основних – це людське ставлення до тварин. Якщо ти не будеш любити цю тварину, то вона тобі не дасть того, що ти від неї хочеш. Не буде молока, якщо корову не любити, іншими словами. Послухаємо ми про Чернігівщину та потенціал
для розвитку молочного тваринництва. Давайте слухаємо. Зараз я знаю не одне підприємство на Чернігівщині, які збільшують поголів'я, розвивають. Я от ми недавно об'явили, приклад наведу, об'явили про те, що ми будемо продавати нетелів, і це буквально тиждень пройшов. До мене зателефонували декілька підприємств, я їх питаю, звідки ви? Вони кажуть, це Чернігівська область. Тому Чернігівщина в цілому, вона створена для тваринництва. Це особливо для молочного скотарства. Таких врожаїв кукурудзи, що силосної, що зернової, мало де в яких регіонах можуть отримувати. Чим південніше, тим гірші умови. А це є основний корм для корів. Тому Чернігівщина на цьому може зробити такий бренд молочний. Я думаю, що вона може випередити ті області, які, попри те, що Чернігівщина потрапила в окупацію частково, і ферми релокувалися, деякі знищені були. Інші ферми, вони взяли на себе, якби, за рахунок збільшення поголів'я, розвитку, підвищення технології, культури виробництва, вони точно, Чернігівщина може війти в лідери по молочному скотарству, та й не тільки по молочному. Тут є все для того, щоб цим займатися. Є чудові природно-кліматичні умови, є люди, які хотіли робити, їм просто треба пояснити, що допомогти розібратися, бо тому що тваринництво не любе, це специфічна така робота. Не кожна людина, от вона може бути, сьогодні вона хоче бути дояркою, а коли вона попробує, їй не подобається там запах чи ще щось. Не. Тому тут треба такі в тваринництво, треба бути закоханим і пояснити людині, дати їй можливість відчути себе потрібною. Тому що в наші ферми, ще за радянських часів, це таке було щось, страшилка така, якщо ти не вмієш нічого робити, то підеш на ферму. Насправді ферма – це флагман господарства, і якщо вона працює, приносить прибуток, то господарство завжди будуть гроші і завжди село буде жити. Головне буде жити село. Без ферми села не буде, це однозначно. Якщо зараз в великих холдингах, підприємствах є якась норма, там, що на 1000 гектар 2,5 механізатора, так, норма така приблизна, то я скажу, що в нас на 1000 гектар працює 90 чоловік. Дякуючи тому, що ми маємо дві ферми. І ми за час війни відремонтували стареньку ферму і теж вже там доїмо молоко. Це про перспективи розвитку молочного тваринництва на Чернігівщині, говорив Володимир Сиса. Доповнюєте його, пане Василю? Ну, на сьогоднішній момент, якщо говорити про такі передові господарства, підприємства, які у нас... А ви можете ще назвати інше підприємство, господарство передові? Можу. Я тут, до речі, хотів це і назвати. Ну, якщо брати по наших таких флагманах молочному скотарстві, це і приватне сільськогосподарське підприємство Пісківське із їхнім поголів'ям там молочного стада, там, наче, щоб я не помилився, десь біля 3000, це одне з найбільших поголів. Також товариство з обмеженої відповідальності, це «Авангард», в Ніжинському районі, агрофірма імені Шевченка. У них там поголів'я коливається десь, ну, в районі 1000 голів, і там продуктивність десь біля 10 000 кг на голову річна. Також кремінь, до речі, ось ми минулому місяці проводили форум по тваринництву, і на базі приватного підприємства кременя там проводили цей форум. У них поголів'я там не дуже велике, там до 600 голів, але, в принципі, показники і рівень, скажімо так, модернізації їхнього виробництва, рівень самотехнологічний дуже на високому такому щабелі знаходиться. Також цікаве підприємство «Рожнівка Агро» у нас у Ічнянській, там бувший Ічнянський район, це на сьогоднішній Прилуцький район. У них там і надої 9,8, там, ну, щось такого плана. Також на сьогоднішній день багато невеликих підприємств, навіть не підприємства, а фізичних осіб, які постворювали невеличкі там фермерські господарства, там у них і
по 5, по 10, по 15, по 20 голів. І вони займаються також молочним скотарством, це вже рівень такого мікропідприємництва, і свою продукцію вони продають, скажімо так, не на молокозаводи сировиною, вони якусь там невеличку переробочку роблять, там, як я вже говорив, це вже таки, знаєте, їх клієнтура постійна, вони адресно вже завозять свій товар, там, от, привезли молоко там у Чернігів, зразу люди прийшли, розібрали і... Пане Василю, а чи можуть мешканці Чернігівщини потім користуватися, куштувати це молоко? Яке виробляється у нас... Так, яке виробляється у нас на Чернігівщині. Куди йде це молоко? А молоко, в принципі, дивіться, якщо брати по реалізації, то більшість великих підприємств, які виробляють молочну продукцію, молочну сировину, у нас є 6 молокопереробних підприємств в області, які закупають молоко. Також частина молока йде в сусідні області, теж на молокопереробні, тобто це і Сумська, і Київська область. Чернігівці п'ють молоко від корів, які живуть на чернігівській землі? Ну, звичайно, навіть ті самі представлені у нас у торгових мережах молочна продукція, в тому числі, якщо навіть вона і не наших переробних підприємств молочних, то там є наше чернігівське молоко, це однозначно. А от ціна на молоко, як на вашу думку, вона відповідна? Якщо брати по цінах, у нас, дивіться, у нас більшість підприємств, в зв'язку з тим, що вони модернізувалися, вони зробили високотехнологічне підприємство по молочці, у них... У нас в області десь 60% молока – це екстра гатунку, воно, це високий рівень, і, відповідно, там і ціна. Тобто, формує ціну обсяг і там, де, яким чином молоко це доять. Ну, у нас в основному така, у нас 44 доїльні зали та там декілька високотехнологічних молокопроводів. Тут вимога така, щоб виробляти молоко екстра-класу, не повинно бути доступу людини до молока. Тобто, якщо молоко забирається у корови, ну, доїться корова, то воно йде одразу на охолодження без повітряний контакт. Тобто, не люди, не повітря туди не доходить. Тобто, воно нема там забруднення, ніякого забруднення, контакту з повітрям немає і, відповідно, унеможливлюється контакт людський. На сьогоднішній день молоко, якщо підприємства здають на молокопереробні підприємства, це десь 15,6, ну, до 16 гривень за кілограм. Це молоко мається на увазі сировина. Якщо брати по торгівельних мережах, ми ж бачимо, воно коливається в межах там 40 гривень за літр. Тобто, ви знову ж таки, дивіться, молоко 15, там 60, в магазині там 40 плюс-мінус, ну, скоріше плюс. І молоко ж, якщо йде від підприємства, то там жирність не та, що у нас у магазині, там 1%, 2,4%, 2,6%, там жирність від 3,4% там, до 4%. Тому, скажімо так, ціна молока у мережі і ціна на переробку, воно, скажімо так, ціна у мережі стимулює наших виробників робити переробку молока. Тобто, щоб не віддавати ці 20 і до 30 гривень переробникам, скажімо так, а робити замкнутий цикл виробництва і робити вже готову продукцію. Вже, щоб не продавати сирим молоком, молоковозами не перевозить на переробні підприємства. Це теж потрібно. Але підприємства ті, які дійшли до певного рівня технологічного, які вже мають і відповідної продуктивності, умови утримання, і досягли, там у них усе на автоматизмі зроблено, скажімо так, уже досягнуто такого рівня, вони зараз переходять на створення власної переробки, тобто створюють уже додану вартість. А що з тими домогосподарствами, які у них вдома є корови, вони хочуть їх там продавати, своє молоко там на базарах, на ринках? Ну, на сьогоднішній день у нас, якщо брати по співвідношенню
по виробництву молока, то понад 60-68% виробляється це у сільгосппідприємствах, а решта, ну це виходить 32% це у господарствах населення. На сьогоднішній день ситуація із молочним, взагалі з сільським таким розвитком сільського, сільських територій, він дуже складний. По-перше, це демографія, це старіння населення, це дуже вплинуло також і у це широкомасштабне вторгнення, особливо при прикордонних громадах. Там і поголів'я вони продавали, і повиїжджали з сіл звідти. Ну, скажімо так, по господарствах населення ситуація набагато, скажімо так, гірша. Якщо в нас на сьогоднішній день сільгосппідприємства плюсують по обсягах виробництва понад 8%, то по населенню майже 10% у нас йде в мінус виробництво, особливо це продукції тваринництва. Пане Василю, а скільки живе молочна корова? От який її вік? І від чого залежить вік корови? Ну, по-перше, якщо брати на сьогоднішній день високотехнологічне це все молочне скотарство, то раніше був цикл використання корів, це десь 8-10, це вже в крайньому випадку. На сьогоднішній день, наскільки я не хочу, можливо, помиляюсь, ну так, орієнтовно, 3-4 цикли, це, тобто корова це, грубо говоря, ну так, грубо, це фабрика, яка виробляє молоко. І її використовують, якщо це бізнес, то максимально, коли надої в неї, максимально, що можна з неї взяти, це молоко, а потім, коли воно йде на спад, то її заміняють іншою. А 3-4 цикли – це скільки років? Ну, це якщо ми вирощуємо корову десь 2-3 роки, і потім ще, ну, 4. Ну, 4 роки. Тобто десь корова живе 4 роки? Ні, не чого, 4, десь ну, 7-8, можливо, 7. До 10 років, в залежності. Ну, тут як господар, всі, раніше корови ж ну, у нас і по 10, і по 12 років, а в населення так взагалі, я знаю, навіть у мене, я знаю, і там і по 20 років, і більше корови. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, як у бабусю, дідусі у нас були корови. Ну, то вже, скоріше, не заради молока, а то вже корова, член сім'ї. Ну, член сім'ї, любимиця, і взагалі це. Пане Василю, от нагадаю для наших радіослухачів, та й для вас, ми відповідали сьогодні на запитання, чому кількість корів зменшується в області, а надої зростають. Це вже ми підсумок нашої програми робимо, то перше запитання, чому кількість корів все-таки на Чернігівщині зменшується? Які чинники такого зменшення? Ну, по-перше, тут можна зразу сказати, що це загальнодержавна така динаміка. Тобто, практично по всій Україні знижується. Це українська динаміка чи, все чи європейська також? Це, ну, по-європейськи, я вам, скажімо так, у нас поголів'я чому скорочується? Тому що тваринництво це взагалі це кругласуточно, круглорічно потрібно цим займатися. Найпростіше займатися галуззю рослинництва. Ти весною посіяв, там на початку літа, в кінці весни обробив, і ось липень, серпень, вересень, жовтень ти вбираєш. А тут постійно треба і зранку, і з 5 утра, і до 9 до 10 вечора це треба постійно працювати. Плюс ось тільки це ось аграрії, ті, що займаються тваринництвом, вони ось на сьогодні зрозуміли, наскільки це важливо галузь тваринництва. Бо в нас є підприємства, які навіть тримали поголів'я, як тільки почалось це широкомасштабне вторгнення, вони вирізали, здали на м'ясокомбінат це поголів'я. Тобто зменшується це рішення, це рішення власників, і не кож, ну, тут розумієте. А плюс у нас проблема з кадрами. На сьогоднішній день ну, у нас ж війна і мобілізують працівників, а особливо, якщо це там зоотехнік, скотарь.
Це так, ми ж, як казав пан Володимир, ми привикли, що це ферма, це щось таке, саме таке не дуже гарне, куди хочеться йти працювати. Але на сьогоднішній день це і високий рівень заробітної плати, і зайнятість, більш-менш стабільний заробіток. Ну і взагалі це завод. Ну, ферма на сьогоднішній, можна не без перебільшення говорити, що це фабрика, завод по виробництву молока. Тобто... Ну і, пане Василю, ми так довго розповідали про корів, про молоко. Чому ж надої зростає? Це вже у підсумку ми можемо говорити перше, друге, третє. В першу чергу, надої зростають чому? Надої зростають тому, що власник займається цим бізнесом. Він вкладає кошти і в генетику, в годівлю, вкладає кошти у технологію, і відповідно він займається молочним скотарством для того, щоб заробити гроші. Тобто молочне скотарство – це також бізнес, і на сьогоднішній день це досить такий, ну, скажімо так, гарний бізнес. А які перспективи розвитку молочного скотарства на Чернігівщині? На сьогоднішній день взагалі говорить дуже так про перспективи, я б дуже не наважився, але хотілося б, і є в нас підприємці, аграрії, які розвивають молочне скотарство, в тому числі поряд із свинарством, із м'ясним скотарством і птахівництвом. По-перше, перспектива в нас ще є в збільшенні поголів'я і збільшенні продуктивності корів. А також ще хотілося б у нас на теренах області, щоб у нас підприємства працювали, ще щоб вклали інвестиції і молочні роботи. Дуже цікава тема. Тобто, в зв'язку з скороченням і демографічною ситуацією, у нас одним із напрямків навіть можна, щоб роботизовані ферми були. Так. Ну, зараз ще немає? Є такі ферми, але у нас в області колись планувалося, перед повномасштабним були підприємства, які планували поставити у ці молочні роботи. Вони, це дороговартісні обладнання, але ну, ці плани трошки вони помінялись. Да. Василь Жук, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, був гостем нашої програми. Говорили про молоко, корів, надої і відповідав на запитання, чому кількість корів зменшується у нас в області, а надої зростають. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої програми ви можете подивитися на ютуб-каналі «Українське радіо Чернігів». А мені залишається подякувати пану Василю за те, що він прийшов до нас у студію. Заходьте ще. Дякую.